Дорогі дороги, питання міста, стадіон та заяви про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску підсумкової програми «7 днів». Команда «М-студіо» розкаже про таке. Комфортне місто, обіцянки та й годі, стадіон для громади, розвиток спорту, розвиток мистецтва, навчання у вишій, сучасне підприємництво, створення робочих місць, закарпатські оздоровниці, розвиток та відпочинок. На небі – парапланерний спорт. Також сьогодні про карантинні обмеження, про унікальну ферму «Алумнеум» для студентів, формування територіальних комісій та нову закарпатську політичну силу. Про це все та набагато більше дивіться у подробицях вже за мить. Четверо народних депутатів підтвердили інформацію, яку поширювали засоби масової інформації щодо їх причетності до запуску нової політичної сили партії «Рідне Закарпаття». Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Владислав Поляк. На своїх сторінках Фейсбуку одночасно опублікували пости про нову партію і намір взяти активну участь у місцевих виборах. Зараз формуємо команди кандидатів-патріотів до рад усіх рівнів, від об'єднаних громад до Закарпатської обласної ради. Без сумнівів, станемо потужною регіональною силою, яка не залежить ні від олігархів, ні від київських партійних босів, написав Роберт Горват. Сьогодні переважна більшість закарпатців переконана, що в місцевому самоврядуванні повинні працювати компетентні люди, а інтереси краян найкраще захищатиме саме регіональна партія, наголосив Василь Петьовка. Валерій Лунченко додав, що жодні реформи не забезпечать розвиток держави, якщо в Україні не буде ефективного місцевого самоврядування. Жителі Закарпаття вже втомилися від політичних телешоу, на яких центральні партії шукають винних у всіх бідах України. Це ж ніяк не вирішує жодних проблем на вулицях наших земляків. Нас, закарпатців, здавна виділяла приємна риса. Вміння об'єднуватися та розраховувати на власні сили, написав Валерій Лунченко. А Владислав Поляк додав, що в регіоні є запит на команду людей, яка передусім дбатиме про потреби краю, а не рейтинги своїх центральних партій. Закарпатці потребують команду патріотів, не відірвану кілометрами і світоглядом від нашого строкатого і доволі непростого у всіх відношеннях краю. Відчуваючи у цей суспільний запит, разом з колегами об'єднали сили, знання та людський потенціал у регіональній партії «Рідне Закарпаття», написав Владислав Поляк. Народні депутати також пообіцяли найближчим часом оприлюднити списки кандидатів у депутати місцевих рад і на посади голів громад. Щодо майбутніх місцевих виборів 25 жовтня, то половина опитаних схиляються до того, аби підтримати восени місцеву партію, навіть якщо вона буде балотуватись лише в одній області. Якби вибори до Верховної Ради відбувались найближчої неділі, то до парламенту потрапили б 4 партії. Рейтинг ще 6 партій в межах похибки – джерело результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». До складу 18 територіальних виборчих комісій, які утворили в Закарпатській області, увійшла 321 особа, серед них представники 35 партій. Крім цього, з 54 осіб, які входять до керівного складу ТВК, 14, ймовірно, вже були членами виборчих комісій. Про це повідомляють представники громадянської мережі «Опора» в області, посилаючись на постанову ЦВК номер 172 від 10 серпня. З 321 членів територіальних виборчих комісій 201 жінка, що становить понад половину від загальної кількості. Найбільше жінок 16 увійшли до складу Іршавської міської територіальної виборчої комісії. Найменше жінок всього 5 перебувають у складі Мукачівської міської ТВК. Крім цього, 12 з 18 тервиборчкомів у Закарпатській області очолюють жінки. Серед членів комісії зустрічаються представники 35 політичних партій. І до наболілого питання карантину. За останній час знову росте кількість захворювань і знову постає питання про послаблення чи посилення обмежувальних заходів, питання роботи дитсадків, віднесення краю до тієї чи іншої зони. Про це все вирішували на засіданні комісії ТЕБ ТНС цієї п'ятниці. Звичайно, що всіх турбує дуже питання з огляду на той коронавірусний стан, в якому ми зараз перебуваємо, щодо можливості відкриття 1 вересня дверей усіх освітніх закладів і можливості безпосередньо піти у школу. В цьому напрямі теж здійснюється відповідна робота. Нам вдалося знизити рівень захворюваності, знизити рівень завантаженості ліжок. На даний момент збільшилась кількість тих людей, які одужали, слава Богу. І та інцидентність, яка існує, вона теж набагато нижча, ніж була ще десь місяць-півтора назад. Я сподіваюся, що до 1 вересня ми витримаємо цей рівень, а то його і поліпшимо. Тому на даний момент говорити про
те, що сезон не відбудеться, нема абсолютно жодних причин. Ми сподіваємося, що 1 вересня дітки підуть у школу. Всі навчальні заклади вони будуть керуватися розпорядженням Головного державного санітарного лікаря України номер 42, де передбачені тимчасові рекомендації щодо організації освітнього процесу у наш непростий карантинний період. Тому всі засновники, департамент освіти і науки, облдержадміністрації, відповідні органи управління освітою міста обласного підпорядкування, об'єднаних територіальних громад, вони здійснюватимуть роботу з контролю дотримання цих умов, які передбачені зазначеними методичними рекомендаціями. Ну і комусь здавалось би дрібниця. Дорога, якою їдуть в останню путь. Наші глядачі прислали до редакції М-студіо фото та відео і просять менеджмент лікувального закладу звернути увагу. Дорога смерті, дорога до моргу Мукачівський ЦРЛ насправді жахає. Користувачі прислали відео і фото і задаються питанням, невже дорогу на території лікарні, звідки жителі міста йдуть в останню дорогу, не можна облаштувати. Після дощів там метрові калюжі. Що вже говорити про зарослі та необлаштовану територію? Питання, як пишуть наші глядачі, які не бажають називатися, не до теперішнього керівника лікарні, а до системи охорони здоров'я у нашому місті. Зробити місто комфортним, дати дітям якісну освіту, забезпечити доступну медицину, створити рівні умови для ведення бізнесу, відремонтувати всі дороги міста – такими були одні з основних передвиборчих гасел нинішнього Мукачівського міського голови. Що кажуть люди, чи вдалося їм пожити в комфортному місті? Відповідь від мукачівців. Розвиток інфраструктури з врахуванням щоденних потреб жителів, 100% освітлення всіх вулиць Мукачева, сучасна та доступна медицина, цілодобове водопостачання, підключення води на 2-3 вулицях щомісяця, ремонт усіх доріг до кінця 2017 року. Це тільки невелика частина того, що на місцевих виборах у 2015 році обіцяв теперішній міський голова. Вокзал. З поїздів приїжджають туристи, деякі на своїх автомобілях приїжджають у город. Подивитися на цю площу, одні ями, тут ремонт не робився, вже років десь 20. Но тим паче міська влада у 2014 році обіцяла, що ці дороги будуть в ідеальному стані на протязі 2-3 років. Актуальним залишається і питання щодо відпочинку, зокрема йдеться про парки, які, нагадаємо, до кінця 2017 року мали бути реконструйовані та впорядковані, згідно обіцянок міського голови. Один із них – парк імені Горького. Проте, як бачимо насправді, ні сучасних лавець, ні урн, ні облаштованих набережних для відпочинку біля річки нема. Озеленення, цілодобова охорона, освітлення, майданчики для дозвілля дітей. Про це тут не йдеться. Тільки купи сміття, розбита пішохідна зона, зарослі трави. Чи можна такий парк назвати комфортним? Навряд. Тут такий жах, я зайшла. Мало того, що фонтану нема, то, але тут просто всюди мусор, відсутні лавочки. Ми з малим прийшли, дерева не обрізані. Це просто жах якийсь. Щодо доріг у місті, то їх також обіцяли відремонтувати, зокрема, і всі міжквартальні проїзди. Та попри їх теперішній жахливий стан, міський голова та його політичне оточення продовжують називати і позиціонувати Мукачево як місто номер один – комфортне та європейське. До прикладу, район Бороктелеп. Подекуди сюди не приїздять ані таксі, ані швидка. Під час опадів вулиці стають схожими на озера. Місцеві кажуть, відчувають себе відрізаними від цивілізації. Постійні перебої із водопостачанням, відсутність дитячих майданчиків, проблеми із вуличним освітленням. Про благоустрій тут ніколи і не чули. Вже ми скоро буде 70 років, а все, як була вода, то і буде вода. Спокон віків. То ж ганьба йти, ж діти йдуть у школу. Куди в школу йти? Там, я всю життя ходив, пачманки туди ще були, такі брюки, не були якісь крепдежі, а ці цайгові, та вони замастили, та що їм піднімаємо, Катя, в школу 12-ту ходив. Ці всі дороги то вже замучили. Я машину, шкода машину брати на сервісі, там у КЦ охрану, бо то там противно подарати машину, розбивав усю. Наскільки пам'ятаю, 3-4 роки тому назад з міського бюджету було виділено біля 40 мільйонів гривень для того, щоб провести тут каналізацію. Тут навіть каналізації не було. На сьогоднішній день тут фактично каналізація проведена, але до кінця всі роботи не доведені. От люди скажуть, що води немає постійно з перебоями.
Міський голова Андрій Балога, коли йшов на вибори, обіцяв, що влада працюватиме максимально прозоро та ефективно, що усі проблемні питання, також пропозиції щодо розвитку Мукачева, будуть обговорюватися спільно із мешканцями. Через особисті звернення, електронні петиції буде також створена карта проблем міста, що жодне рішення стосовно життя міста не буде ухвалюватися без думки громади. Проте люди зауважують, що куди б не писали та куди б не зверталися, їх вже роками просто не чують, а передвиборчі обіцянки так і залишаються. Нереалізованими. Міський стадіон імені Людвіка Бейриша в Тячеві став улюбленим місцем для спортсменів і людей, які полюбляють активний відпочинок. Умови для тренувань оцінили не тільки тячівців. Перспективи інфраструктуру стадіону планують ще більш урізноманітнити. Наталія Маджара каже, відпочинок та заняття спортом на цьому стадіоні – те, що насправді подобається. Тячівський міський стадіон імені Людвіка Бейриша став популярним місцем активного відпочинку для тячівців, як дітей, так і дорослих. Не тільки спортсменів, а й звичайних городян, які дбають про своє здоров'я та фізичну форму. В останні роки інфраструктуру стадіону розбудували відповідно до сучасних вимог. Зараз тут створено комфортні умови для занять різними видами спорту. Міні-футбольне поле, багатофункціональний майданчик, бігові доріжки, тренажери для воркаут, дитячі зони. Любителів спорту тут ніколи не бракує, не лише мешканців Тячева, а й сіл ОТГ. Відкритий стадіон із 7 ранку до 21 вечора. Цього року було добудовано в нас, якщо ви бачите по правій стороні, це площадка 3 в 1, як називають, ідеальне покриття, яке має гарантію десь приблизно 20-25 років, це поліуретан. Це наша хороша фірма, яка з нами вже яка підтримує зв'язки, Інтератлетика, місто Буча. Ось, вони зробили прекрасну площадку, де займаються мешканці Тячева щоденно. На новому багатофункціональному майданчику мешканці міста мають можливість грати у баскетбол, волейбол та великий теніс. Зовсім недавно біля зони вуличних тренажерів було облаштовано штучне покриття синього кольору замість старого асфальту. Нове покриття настелили і на дитячому спортмайданчику. У перспективі інфраструктуру стадіону планують ще більше урізноманітнити. Міська рада планує і нам, можливо, дасть Бог на другий рік зробити за трибуни, там у нас ще є така територія, площадка, універсальну площадку для гри в міні-футбол, гандбол, волейбол, але пляжного типу. Зараз через карантинні обмеження на стадіоні не проводять змагань. Двічі на тиждень тренуються дитячо-юнацькі команди футболістів районної ДЮСШ та спортивного клубу Тячівської ОТГ. Дозволені лише матчі-спаринги. Переваги спортивної споруди оцінили і гості міста. З Києва приїжджають дві команди діточок до нас на шестиденні збори по футболу. Це «Спарта», клуб «Спарта» Київ. Буквально 10 днів закінчили двохтижневі збори. Чемпіони України – гандбольний клуб «Галичанка», котра нам так і доповіла, що вони збираються і на слідуючий рік приїжджати, і постійно з нами тримати зв'язки. Регулярні заняття спортом корисні для здоров'я. Тячівцям у цьому сенсі пощастило. Головне – обрати спорт до душі, а всі умови для того, щоб вести активний спосіб життя, у місті є. А тим часом у Мукачеві стадіон, м'яко кажучи, у плачевному стані. Сміття, вибоїни і тріщини. Стан бігових доріжок на Мукачевському стадіоні викликає обурення. Раніше тут було безліч бігунів, вирувало спортивне життя. А тепер через аварійно небезпечне покриття спортсменів все менше. Комунальних спортивних арен, придатних для того, щоб займатися спортом, у місті немає. Ну і нагадаю, ще у 2018 році урочисто було проголошено, що у 2019-му експерти розпочнуть роботу над концепцією багатофункціонального стадіону у Мукачеві, що зможе приймати національні та міжнародні змагання. До 2020 року реконструкція мала бути повністю завершеною. Тож, як бачимо, ще одна невиконана обіцянка, хоча до виборів є ще кілька місяців, тож цілком імовірно, що роботи в цьому напрямку влада може активізувати, аби показати роботу на благо міста. Автошляхи Закарпаття вже далеко не в такому плачевному стані, як були раніше, та роботи ще багато, особливо у віддалених населених пунктах гірських районів. В наступному сюжеті мова йде про ділянки автомобільної дороги загального користування місцевого значення Колочава, Ущорна, Калини, Бедевля, які перебувають в аварійному стані і потребують капітального відновлення. Зокрема, на Тячівщині в Ущорній та Руській Мокрій деталі знає Ірина Марків. Гірські села та селища Тячівщини тривалий час потерпають від занепаду дорожньої інфраструктури. Тут руками не відновлювали автошляхи, а періодичне латання ям злізає разом зі снігом. Такий стан автомобільних доріг нерідко стає причиною ДТП. До прикладу, у СМТ Ущорна.
Любого шофера не влаштовують, бо треба постійно запчасті купляти. Діти на велосипедах у школу раніше ходили, побивають. Той жіночка молода на мотоциклі не такому тяжкому упала. І скоро, взагалі, дуже поганий перелом був. Ми старі люди, але у нас душа болить за дітей. Тоже нелегко. Якщо можна поїхати за 2 години, а треба завести 3, правити щодня. Просто не було ремонту. От вони зробили дорогу хорошу, чи не, і там фура везе, якщо ця машина везе 25 кубів, фура везе 40. І їздить везде, по Києву і всюди. І дорога не ламається там. Тут просто не було ремонту хорошого. От ямочні робили прошлий рік, але його вже немає. Сільський голова СМТ Ущорне розповідає, дорога у населеному пункті не робилася вже більше 3 років. А зараз дуже велика проблема в цьому населеному пункті, СМТ Ущорне. Зруйнована ущень, тому що ямочний ремонт вже не підлягає, тільки капітальний ремонт. Минулого року ми своїми силами з хлопців зібрав всіх шоферів і полатали ямочним ремонтом. Дала держава 100 тисяч на ямиковий ремонт і, можна сказати, підрядчик так подарував нам бітові, ми вже доробили все село полатано, але пропустили ті участки, де тільки капітальний ремонт вже можна зробити. А зараз все розбило, що вже не стоїть робити ямочний ремонт. То, як зикає, гроші у вітер. У нас саме болюче це в населеному пункті, це наші автомобільні шляхи. Дороги дуже вже іменно в населеному пункті дуже занедбані. Да, є питання, що дорога стара, вже не технічно не розчитана на такі вантажні перевізки, ну, як зараз лісовози їздять. І потребує вже не ямкового, а капітального ремонту. Тендер провели Колочаво, Щорна, Калини, Бедевля, але відступили з кілометра 47 до 77. Це від Дубового до Бедевля. А цю ділянку не пропустили. Чому так? Не знаю. Схожа ситуація ще в одному населеному пункті Тятівщини – Руський Мокрий. Тут, на відміну від Ущорної, відновлення дорожнього полотна проводили, однак не на усіх відрізках. 3 кусочки, які ми не зробили, тому що десь колись раніше, 4-5 років тому назад, були різні фінансування. Ми пріоритетно, де більше скупчення людей, де знаходилися школа, дитсадок, магазин, першочергово там ставилися куски дороги згідно проєктів. Фінансування проходило, як я вже говорив, з різних джерел. Це був ДФРР, це був фонд соціального розвитку, Василь Васильович Петьовка допомагав нам на верхній частині біля сільської ради. Тож не мов би є дорога, а начебто й ні. Кількаметровий шлях мить перетворюється на суцільне бездоріжжя. І так 3 рази поспіль. Ями, особливо зимою, дуже погана дорога, дуже важко їздити. Є моменти, що взагалі не можна проїхати. Не встигається привозити часу на уроки. Да, довго нам треба їздити, не встигаємо, буває, що взагалі не доїжджаємо. Дуже погано вимиває. Всі 3 ділянки в Руський Мокрий, да. От зараз ми знаходимося 650 метрів до моста, до сільської ради, з недалеко, 100 метрів, вже починається асфальт. Ділянка дороги, бачите, серед села. Друга ділянка чуть вище, через 800 метрів, також там є кілометр 100. І третя ділянка, яка з'єднує Руську Мокру з СМТ Ущорна, там є 750 метрів, то вже переміряно, знаємо кожну ямку, але фінансування. Це було проведено капітальний ремонт позапрошлому році румунську фірму «Утрамеко». Ці ділянки, ну, не весь частина, центр села біля школи, де ми сьогодні були, біля стадіону, це було проведено в 15-16 роках. І верх «Німецька Мокра», вся «Німецька Мокра» 100% була проведена 2 роки тому назад, 3 роки тому назад. Представники місцевої влади Ущорної та Руської Мокрої підкреслюють, ремонт доріг необхідно зробити до настання холодів. В іншому випадку ями та вибої не можуть стати причиною нових аварій та будуть перепоною для вчасного транспортування хворих до медичних та інших закладів краю. А дорога – це життя, тому сподіваються на фінансову підтримку і допомогу влади Закарпаття. Однак дороги ремонтують, і пересвідчитися в цьому можуть як закарпатці, так і всі подорожувальники. Про будівництво доріг на своїй сторінці в соцмережах розповів голова обласної адміністрації Олексій Петров, закликав дорожників ремонтувати шляхи вночі. Цитую, от на що найбільше скаржаться автомобілісти. На те, що в нас звикли ремонтувати дороги в найменш підходящий для цього час, зранку, коли всі їдуть на роботу, чи в інші години пік, звісно, наразі не всюди виходить, але ми намагаємось донести до виконавців робіт, щоб для пришвидшення будівництва і створення якомога менших незручностей для людей –
проводили активні фази ремонтів у нічний час та у вихідні. Регулювали потік авто, аби не утворювалися великі затори, власне так, як це робилося під час ремонту дороги Мукачево-Івано-Франківськ Львів в районі села Широке, написав Олексій Петров. В Ужгороді відновлять гуртожиток алумнеум для студентів Ужгородського національного університету. На цьому тижні ректор та апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл Лущак підписали угоду про передачу власність єпархії частини споруд та земель на Замковій горі. Зараз в цій старій будівлі розташовані університетські майстерні, складські приміщення та видавництво. Та збудована була вона в 1883 році як єпархіальний гуртожиток. В ті далекі часи тут жили студенти, котрі навчалися в тутешній греко-католицькій гімназії. Колись в далекому 1883 році єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Іван Ковач Пастелій відкрив той гуртожиток для дітей-сиріт, для хлопчиків-сиріт. Ну і з того 1883 року він проіснував фактично до приходу сюди вже радянської влади, комуністичного режиму, коли від єпархії було відібрано все майно і гуртожиток було відповідно скасовано. Відкриттю гуртожитку алумнеу молодь завдячує єпископу Іоанну Пастелію, портрет якого можна побачити в резиденції єпархії. Ну, про нього треба сказати, що Іван Пастелій, він за свого життя зробив три такі гуртожитки. В 1875 році він відкрив гуртожиток для дівчат-сиріт, який був неподалік там по вулиці Капітульній біля алумніуму. Ну і потім, як існувала вже та вчительська наша вчительська гімназія, він теж зробив гуртожиток для гімназистів. Зараз майже півторасотлітня будівля знаходиться в жахливому стані, однак за її відновлення візьметься Мукачівська греко-католицька єпархія. Ми підписали такий договір, що університет, вільніше міська рада, передає нам ту будову, яку використовував університет, УЖНУ, і ми там робимо знову гуртожиток. І там будуть проживати студенти, які навчаються в УЖНУ, які будуть мати, скажімо, таку церковну християнську формацію. Бо для нас дуже важливо є в сьогоднішньому такому світі не забувати про християнську формацію нашої молоді і наших майбутніх молодих сімей, і також наших майбутніх спеціалістів, які закінчують університет, чи то лікарі, чи то інші професії, щоб вони дійсно були людьми такими високоморальними, і найголовніше, щоб вони були добрими християнами. До слова, відновлення цього гуртожитку було одним з бажань владики Міла на Шашіка. Проживати в гуртожитку зможуть до сотні студентів. Конкретні терміни завершення будівництва поки не прогнозують та обіцяють, що молодь отримує гідні умови для проживання там. Ну, а закарпатська творча молодь має майбутнє, адже не все починається з таланту, а далі навички. Для того, щоб отримати професію, не потрібно їхати в інший регіон чи за кордон, адже є в кого вчитися і тут, в рідному краї. В Ужгородському інституті культури і мистецтв Закарпатської обласної ради, закладі, який майже 75 років готує фахівців у цій сфері, вступна кампанія в розпалі, якраз тривають творчі конкурси для випускників на базі 11 класів. Напередодні тут провели прийом абітурієнтів після 9 класу, на які спеціальності триває набір у закладі. Та про особливості цьогорічного вступу знає Ірина Ковальчук. Мене звати Бойчук Константин Ярославович. Я приїхав до вас з Тячівського району, село Руське Поле. Для чого ви сюди приїхали? Щоб досконалити свої знання та розвивати свої можливості в плані творчості. Я хочу бути актором. Тому що актор, він і грає, і співає, і танцює. Буду робити все можливе для того, щоб працювати актором. У нас на Закарпатті є театри і в Хусті, і в Берегові, і в Ужгороді, і в Мукачеві. Абітурієнти з усіх куточків Закарпаття приїхали в обласний центр, аби показати свої здібності фахівцям і наблизитися на крок до омріяної професії. В Ужгородському інституті культури і мистецтва повним ходом ідуть творчі конкурси. Усі вступники хвилюються, серед них і Олексій, який, маючи вади зору, закінчив спецшколу у Львові, проте повернувся, аби здобувати освіту і працювати в рідному місті. Музика – це для мене життя. Я закінчив середню школу. Хочу бути хореографом, хочу викладати, хочу навчати дітей. Хочу прославитися своєму салові, хочу далі там відкрити свою студію, хочу навчати. Хотів поступити взагалі в музичному напрямку. Єдиним варіантом для мене це був естрадні інструменти, дуже вільна форма.
А не треба вчити класику, не треба багато там зубрити, і це набагато вільна форма. А плюс, чому я хочу поступати, тому що тут багато зв'язків із хорошими вчителями, які можуть дати мені хорошу базу для розвитку. Більше сотні викладачів закладу фахово забезпечують освітній процес. Більшість із них вищої категорії задіяні у комісіях на вступних випробуваннях. Абітурієнти показують свої дані, вони пунктували кусочки за вимогами творчого конкурсу. Прослідковуємо їхнє вміння, володіння тілом, танцем, ритмом, залежно від того, що ми тут побачили. І я думаю, що ці бали сумуються, і тоді буде прийнято рішення. Представляю відділ спів, який називається. Отже, на цей відділ у нас такі вимоги. Два різнохарактерні твори. Один твір ще акапельний. Плюс вокаліст повинен представити, показати і навіть як він читає вір. Тобто його емоційна душа, його емоційний стан. Ми так само маємо відкрити цю дитинку. А виконавці, значить, виконують по своїх вимогах так само два різнохарактерні твори і ряд питань. Обов'язково прочитати монолог з будь-якої п'єси драматургічного твору. Тобто показати має студент, як він уже, як невеличкий уривок з вистави, як він це розуміє самостійно, вірш прочитати, байку, в якій розкриваються вже також акторські здібності, виконати пісню або також хореографічну постановку якусь, невеличкий танець, де ми дивимося на пластичні, вокальні дані, на дикцію, на фактуру. Тобто ми також хочемо відібрати собі талановитих студентів. У нас є змога якби вести молоду людину з 15 років в коледжі, а потім є в нього перспектива у молодої людини із Закарпаття подовжити, продовжити своє навчання у вищому закладі. І радіємо, що які талановиті діти у нас на Закарпатті. Варто додати, специфіка навчання в Інституті культури і мистецтв передбачає акцент на практичні навички. Тандем студент-викладач дає свої плоди. На базі інституту працюють 14 творчих колективів. Є такі, які вже мають довгу історію, є новостворені. То ми показуємо різні форми навчання. Коли викладач виходить на сцену і грає, він показує студенту, я граючий, я практикуючий викладач. Коли викладач разом із студентом, він показує, що рівень викладача і рівень студентів, який в нас навчається, теж є досить високим. Я рахую, що такі форми повинні застосовуватись в освітньому процесі. Творчі колективи беруть участь у різних конкурсах, фестивалях, концертах як всеукраїнського рівня, так і міжнародних. Варто додати, під час карантину викладачі закладу не гаяли часу. Про їх творчі здобутки свідчать численні дипломи, нагороди, сертифікати тощо. Відкриттям цього року стала перемога фортепіанного квартету у європейському конкурсі у Татрах під егідою Gold Europe Festival. Серед тисячі учасників з різних країн твір колективу, виконаний у 8 рук 40 пальців, став лауреатом першої премії. Назва у нас «Ad libitum», хто музикант, вони це розуміють, знають цю назву, вона означає «по бажанню», «з великим бажанням». Ми з великим бажанням доносимо музику до наших слухачів, ми з великим бажанням граємо, займаємося, і ми з великим бажанням хочемо, щоб якомога більше дітей, якомога більше людей мали бажання завжди слухати чудову, якісну, професійну музику. Це є прикладом справді для студентства, для викладачів і прикладом для наших абітурієнтів, які ще мають змогу поступити до нашого чудового закладу і своє життя присвятити прекрасному музиці і мистецтву. Музичне мистецтво, сценічне мистецтво, хореографія, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Такі спеціальності наразі відкриті для здобуття вищої освіти в закладі. Також функціонує структурний підрозділ на базі 9 класів, відділення фахового молодшого бакалавра, де цього року був шалений конкурс. Зокрема, четверо на одне місце. На спеціалізацію видовищно-театралізовані заходи. За 2 роки отримати диплом бакалавра саме в нас. Не потрібно їхати ні в Рівне, ні в Львів, ні до Києва, ні за кордон, а мають можливість відтепер уже на місці в своєму рідному Закарпатті здобувати повну вищу освіту. А саме основне, чому ми це зробили, для того, щоб наші кадри
не виїжджали за місцем навчання. Адже навіть, щоб поїхати за межі області на навчання, це потрібні кошти на проживання, кошти на навчання, а в нас є безкоштовна форма. На кожну спеціальність нам замовник, а замовник – це Закарпатська обласна рада, виділили по 10 безкоштовних місць на всі спеціальності. До слова, у цьому році вперше на Закарпатті випустили студентів з дипломами за новими спеціальностями – сценічне мистецтво, музичне мистецтво та інформаційна, бібліотечна і архівна справа. Всі випускники працевлаштовані у закладах краю. У зв'язку з пандемією коронавірусу чимало вступників не встигли подати заяви вчасно. Тому Міністерство освіти і науки продовжило набір на контрактну форму навчання до 22 серпня для дев'ятикласників, а 11-класники можуть зареєструватися в електронному кабінеті до 30 вересня. Перевагу при вступі при рівній кількості балів мають абітурієнти із сіл. Зручно, смачно та недорого. Вже 3 роки на Закарпатті працює мережа супермаркетів «Валма». Відкриваючи магазини, власники ставили головну мету, аби там було комфортно, як удома. Реальність стала навіть кращою за побажання. Великий асортимент продуктів, унікальність товарів, низькі ціни та високий рівень обслуговування не змогли залишити байдужими жодного закарпатця. Попри це, керівники мережі переконують, на досягнутому зупинятися не збираються, а на час карантину їм вдалося зберегти всі робочі місця. До слова, в мережі наразі працює більше 500 чи закарпатців, при тому, що мережа «Алма» починалася з 3 невеликих магазинів у Мукачеві, зараз лише в місті їх є 11, а по області 15. В чому секрет успіху? Наші журналісти спілкувалися з власником мережі супермаркетів. Мережа супермаркетів «Алма» лише кілька років тому з'явилася на теренах нашої області, попри те одразу опинилася у топі серед інших мереж. Закарпатці кажуть, сюди приходять за свіжою продукцією, великим асортиментом товарів та низькими цінами. І додають, відколи з'явився саме цей магазин, навіть відпала потреба навідуватися на ринок. Я відколи цей магазин, я взагалі не ходжу на центральний ринок, тільки в цьому супермаркеті. Мені дуже подобається. Дівчата дуже приємні, обслуговують, поможуть тобі. Перші магазини ми відкрили у 2017 році, тобто нам на сьогоднішній день 3 роки. У 2017 році ми відкрили 3 невеличкі магазини формату удома. Зараз загалом по області у нас є 15 магазинів і в Мукачеві десь. Ми були однією з перших мереж закарпатських, сугубо закарпатських. Інші покупці акцентують увагу на комфорті. Кажуть, не потрібно нічого шукати. Товар розкладений максимально зручно для клієнтів. То там подобається обслуговування і подобається мені дуже викладка товарів. Власник мережі розповідає, на час карантину не зупинялися, жодного працівника не скоротили. Зараз в мережі працюють близько 500 людей з гідною заробітною платою. В тому числі тут працюють і над власним виробництвом, що є ще однією родзинкою мережі супермаркетів. Адже, як успішний бізнесмен розуміє, працювати треба так, щоб колектив мав задоволення від роботи, а покупці – від товару, асортименту та обслуговування. У кожному магазині у нас є своя міні-пекарня, тобто людина кожні декілька хвилин отримує свіжу продукцію, хлібобуличні продукції. В кожному магазині є м'ясний цех, тобто кожен день ми отримуємо свіжу курятину, свинину, звідки м'ясник зразу розбирає її і виносить на прилавок. У супермаркеті «Алма» можна придбати всі види продуктових товарів. Керівники наголошують на їхній якості, пропонуючи власну випічку, кондитерські вироби, а також свіже м'ясо, рибу та молочні продукти від закарпатських виробників. Продукція у нас приходить свіже м'ясо, поступлення м'яса у нас щодня свіжує, розбираємо м'ясо самі, у нас є м'ясник, який розбирає м'ясо. Дівчата дотримуються техніки термінів придатності, м'ясо має стояти на вітрині не більше 14 годин, так вони і дотримуються. М'ясо у нас продається хорошо. Ми співпрацюємо з багатьма закарпатськими виробниками. Це є і ковбасна продукція, світ м'яса, є такий виробник потужний в Закарпатті. Це є і закарпатські курчата, хуська фірма, яка виробляє курятину свіженьку. Це є і молочна продукція, багато, і багато овочів та фруктів закарпатського виробника. За рахунок того, що ми підтримуємо закарпатського виробника, не маючи додаткових витрат на логістику і на інші витрати, це виходить набагато дешевше, як десь в якихось інших мережах. Відповідно, це знову-таки завжди виходить свіже і набагато дешевше. Пан Андрій додає, тут завжди актуальне стримування цін на продовольчі товари першої необхідності. Окрім того, що 3 тижні видають газети з акційними пропозиціями на продукти харчування, які користуються найбільшим попитом. Тож дуже часто в «Алмі» можна знайти популярний товар за значно нижчою ціною.
Ми виробляємо аукційну газету, якій йде 50-60 видів товару, і кожні 2-3 тижні ми робимо акцію на ці 50-60 соціальних, несоціальних. Це йде до святкування певного свята і так далі. Кожні 3 тижні йде акційна газета, в якій представлені 60-70 товарів. За словами пана Андрія, популярність мережі супермаркетів «Алма» – це клопітка праця, чималі старання та головне – любов і турбота до своїх клієнтів. Однак на досягнутому зупинятися не збираються. Мережа «Алма» є амбіційною мережею, і ми плануємо розвиватися і надалі. Трошки нас збив карантин, але обов'язково ми стояти на місці не будемо, ми будемо розвиватися і створювати нові робочі місця для закарпатців і робити хорошу продукцію для закарпатців. Закупи у супермаркеті «Алма» вже давно стали для закарпатців вельми вигідною справою. Це й не дивно, адже саме тут можна максимально наповнити кошик продуктами і при цьому дуже добре заощадити. У «Алмі» постійно тривають знижки і вигідні акційні пропозиції, а постійним клієнтам тут пропонують ще й дисконтні картки. Що вже говорити про високий рівень якості усіх продуктів та великий асортимент товарів. Тож не варто обмежуватися хорошим, якщо можна придбати відмінне. І ще про одне повідомлення у підсумковій програмі «7 днів». Одночасно ліки – профілактичний природний засіб. Про цілющі властивості закарпатських мінеральних вод відомо вже далеко за межами регіону та навіть України. Саме для того, щоб її попити, за 1000 кілометрів приїхала до оздоровниці квітка полонини пані Тетяна. Водичка корисна і смачна. Та. Приїжджаємо вже не перший рік сюди лікуватися, нам дуже подобається. Для лікування тут використовують 3 різновиди мінеральної води – Лужанська 4, Лужанська 7 та Поляна Квасова. Ці води є основним лікувальним фактором оздоровниці. Прямо з родовища вода подається в бювет та інші процедурні кабінети, розповідає головний лікар. Наші мінеральні води – це лужні води, які позитивно дуже впливають на загальний обмін людини і плюс захворювання кишково-шлункового тракту, такі як хронічні гастрити, панкреатити, холецистити, виразкова хвороба дивнестепелої кишки, захворювання кишківника. Ці води приносять хороший результат, і результат тримається на протязі як мінімум півроку. Та можливість, яка є у нас на сьогоднішній день, комбінувати в залежності від захворювання людини, комбінувати йому прийом мінеральної води. Якої температури варто пити воду, кожному пацієнту призначають залежно від захворювання. Лужанська номер 7, яка в теплому виді при температурі 38-40 градусів, призначається при підвищенні кислотності шлунку і при виразкових хворобах дивнестепелої кишки. Вона приймається за 20-30 хвилин до їжі, певну кількість 150-200 мл, і через годину після їди. Також тепла Лужанська номер 7, 38-40 градусів. Та приваблює оздоровниця відпочивальників не лише своїми цілющими водами. Люди кажуть, тут можна пройти великий спектр різноманітних процедур, а ще приємно відпочити. Ми тут не перший раз, ми регулярно приїжджаємо, останні 6 років, і стараємося, щоб це було 2 рази в году, обов'язково зимою. Обязательно летом. Квалифицированный медицинский персонал подобран, потому что мы сами медики, вся семья у нас медики. Поэтому оценить можем и качество, и количество. Очень довольны. Очень довольны. И радуют, что санаторий постоянно развивается, постоянно добавляет какие-то инновационные технологии, пытается как-то идти в ногу со временем. Мы всей семьей обязательно приезжаем, не просто там полечиться, просто оздоровиться и наполниться красотой. Тут все гармонично, природа красивая, вода шикарная, медицина профессиональная. Что еще нужно для здоровья, для жизни? Ну, а чи підходить вам та чи інша процедура, визначає лікар. Провідна і основна спеціалізація оздоровниці – гастроентерологія, також ендокринологія, захворювання сечововідної системи, опорно-рухового апарату. Одна з найпопулярніших процедур серед тих, хто має проблеми з хребтом – підводне витягування. Корисна процедура для того, у кого є грижі, протрузії, остеохондроз, лордозський фос. У мене є протрузії у поясничному відділі, і це моя друга процедура, я дуже задоволена. Одразу відчула таке полегшення трошки, бо в мене ще двоє маленьких діток, вони завжди просяться на ручки, і відчуваю біль у поясниці. І це дуже приємна процедура, мені подобається. Також для лікування хвороб опорно-рухового апарату використовують новітній метод – ударну хвильову терапію. Ударна хвиля, яка проникає на глибину до 5 см, покращує у вражених місцях кровообіг, розбиває сольові відкладення, покращує мікроциркуляцію, обезболюючий ефект,
можемо проводити терапію. Як тут показано, шийний відділ хребта, грудний, поперековий, коліно, п'яточні шпори, артрози, артрити першого пальця. Вистачає тут і оздоровчих процедур, які продовжують молодість та красу. Одна з найпопулярніших – фітобочка. Ця процедура допомагає очистити шкіру та навіть схуднути. Дуже гарний сеанс, всім рекомендую. Це називається фітобочка. Для всіх, хто бажає схуднути до літа, це прекрасна процедура. Я відчуваю, як будто я знаходжуся в дуже гарячому місці і вже п'ята точка починає кипіти. Тому це прекрасно для схуднення, рекомендую. Це ефект сауни. І дуже гарно для шкіри, для очищення шкіри. Та відкриває всі пори, так що допоможе нам залишатися красивими та здоровими. Серед популярних процедур – підводний масаж, сірководневі та мінеральні ванни, а також соляна кімната. Їжджу сюди вже 11 років, дуже любимо Закарпаття, квітку полонини. Це дуже красиве місце, ходимо постійно на солі, тут саме найкраща сіль. І все дуже подобається. Пропонують тут і широкий спектр косметологічних процедур, а також консультацію лікаря-дерматолога. В нашому кабінеті проводимо різні процедури, починаючи омолоджуючі процедури, це ін'єкційні процедури, доглядові процедури за обличчям в нашому кабінеті проходять. Працюють в закладі клініко-діагностична та біохімічна лабораторії. Ну а розслабитись відвідувачі можуть у басейні, масажних кабінетах та на ігрових майданчиках, займатися спортом на тренажерах та просто відпочивати на відкритих терасах. Усі охочі можуть покататися і на конях гуцульської породи. До слова, іпотерапія використовується для реабілітації дітей, хворих на ДЦП. За рік оздоровниця приймає до 10 тисяч гостей. Можуть розраховувати клієнти і на знижки. Вони існують як для постійних клієнтів, так і сезонні. Ми можемо запропонувати нашим гостям індивідуальні знижки і проводяться відповідні акції. Скажімо, у нас є знижка постійного клієнта. Це якщо людина приїжджає вже декілька разів, то в неї накопичується відповідна система знижок. Можливо, забронювати путівочку заздалегідь. Ми можемо запропонувати людям на вибір. Ми можемо запропонувати як санаторно-курортну путівку, а ця путівка включає в себе базове лікування, харчування та проживання. Так можемо запропонувати окремі процедури нашим гостям і можемо запропонувати проживання і харчування. Тобто людина, кожна має право вибору, що собі обрати в нашому санаторії. До послуг відпочивальників два об'єднані під одним дахом корпуси з номерами на всі смаки – від бюджетних до номерів люкс. Прикрашають територію більше сотні видів дерев-екзотів, клумби з квітами та штучні озера. А ще щороку тут з'являються нові оригінальні скульптури. Два роки тому окрасою оздоровниці стала скульптура «Фонтан» – водолій мінеральної води Полібачі. Облюбували санаторій відпочивальники з Угорщини, Словаччини та навіть Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Однак зараз у зв'язку з карантинними обмеженнями основні відвідувачі з України, розповідає директорка закладу. Ми відкрили свої двері 7 липня в режимі готельних послуг. Поступово почали відкривати лікувальну базу. Попит наших туристів з України є великий, але ми всі розуміємо, що насамперед це безпека і здоров'я, тому в нас дотримуються всі протиепідемічні заходи, в нас проводяться що 3 години вологе прибирання, персонал в масках, в рукавичках, дотримуються всі вимог постанови Міністерства охорони здоров'я. Зараз санаторій «Квітка полонини» вже відкрита для всіх відвідувачів, але ті, хто придбав путівку та у зв'язку з карантином нею не скористався, зробити це можуть протягом 3 років. Всі наші клієнти, всім нашим клієнтам запропоновано перенести і визначити інший бажаний ними період. На протязі 3 років ми будемо раді їх бачити. Навіть так, щоб ніхто не хвилювався, гроші не пропадають. Вони, санаторно-курортна путівочка, переноситься. Навіть якщо хтось в родині не зможе приїхати по тих чи інших питаннях, то ми можемо запропонувати, щоб скористалися там діти путівкою батьків або батьки путівкою дітей. Оздоровчий лікувальний заклад пишається своїми високими стандартами, а ще нагородами та відзнаками. Так, оздоровниця – неодноразовий лауреат рейтингу «Краще підприємство України». Зараз закладі вже розмірковують над тим, чим ще здивувати як своїх постійних клієнтів, так і нових відпочивальників. Наразі наш заклад співпрацює з туристичними
фірмами, співпрацюємо з профспілковими організаціями великих підприємств. Ми будемо раді бачити на оздоровленні наших гостей в нашому закладі. Запрошуємо до співпраці керівників медичних закладів, керівників туристичних підприємств, керівників профспілкових організацій санаторію. Приїжджайте в наш край, Закарпаття має що запропонувати, квітка полонини радо вас чекає. Закарпаття благодійне. В селі Новицьке на Ужгородщині функціонує потужне соціальне підприємство «Мерсі Фарм», яке займається вирощуванням овочів та фруктів, має професійну кухню, кав'ярню та магазин. Чому соціальне? Тому що основна мета діяльності цього господарства – приготування та забезпечення гарячими обідами нужденних та малозабезпечених сімей з різних районів Закарпаття. Щодня «Мерсі Фарм» безкоштовно годує майже 1000 людей. У селі Новицьке на Ужгородщині працює єдина на Закарпатті ферма «Милосердя» – «Мерсі Фарм». Це соціальне підприємство або бізнес, прибутки від якого скеровані на добрі справи. Створене у співпраці Закарпатського обласного благодійного фонду «Дім Милосердя» з норвезькими донорами і гуманітарною організацією «КПК Україна». Проект «Мерсі Фарм» – це один з проєктів «Дому Милосердя». Вже більше 20 років ми співпрацюємо з норвежцями, благодійники з Норвегії. І близько 6 років тому ми розпочали цей проєкт «Мерсі Фарм». Мета його – це те, що ми називаємо соціальний бізнес, соціальне підприємництво. Тобто всі кошти, все, що заробляється, прибутки, повинні бути скеровані на благодійництво, на допомогу людям. Початок всьому був «Дім Милосердя», який був започаткований дитячий будинок, благодійний фонд, який допомагав людям з різними соціальними потребами. Потім з'явилася ідея зробити своє виробництво. І першочергова ідея була – це побудувати свою професійну кухню, яка би могла виготовляти обіди, яка би могла реалізовувати всі ті проекти, які є по допомозі людям, які не мають можливості собі цю їжу купити. І також вже з цим усім прийшла ідея, чому би не вирощувати свої овочі, не тільки їх готувати, але щоб їх вирощувати. І тоді створився такий соціальний проєкт, як «Мерсі Фарм». Теплиці «Мерсі Фарм» простягаються на близько 1 гектар землі. Такі масштаби цього виробництва. Найбільш пізнаваною культурою господарства є картопля сорту «Гранада», огірки та помідори. Наш славний огірок «Корнішон» вирощуємо як для себе. Ми не застосовуємо в своїй діяльності при вирощуванні нашої власної продукції пестицидів. Загалом 22 культури вирощуємо. Але поки що ми не можемо забезпечити цикл безперебійний. Тобто, але маємо такі овочі, які постійно є у нас. Тобто постійно є в нас наявності огірок «Корнішон», картопелька наша бананова. З цих вирощених у теплицях овочів кухарі підприємства готують їжу. Основна ціль – забезпечення гарячими обідами потребуючих і малозабезпечених сімей з різних районів Закарпаття. «Мерсі Фарм» злагоджено співпрацює з територіальними організаціями опіки, благодійними фондами, волонтерами, соціальними службами, сільськими радами та іншими інстанціями. Всі об'єднані навколо світлої ідеї – зробити ситими щодня близько 1000 потребуючих цього краян. Сьогодні від 800 до 900 обідів гарячих ми організовуємо щодня. З понеділка по п'ятницю волонтери, соціальні служби, соціальні працівники, сільські ради, вони забирають з «Мерсі Фарм» обіди. Частина обідів в замороженому вигляді, вони відправляються на різні бази, на точки, які «Дім Милосердя» має по області, в різних районах Закарпаття. Це вже праця соціальних працівників. Вони приходять такий момент, якщо ви застали, їх не під'їжджають, і все там грузиться. Різні територіальні організації опіки, благодійні інші фонди, з якими ми співпрацюємо. І це все вже завантажується, і хтось адресно розвозить, хтось комплексно, наприклад, везе на товариство інвалідів. Там багато везеться, або будинок престарілий. А хтось адресно є соціальні працівники, які адресно розвозять вже по району, по домах. «Мерсі Фарм» функціонує і як бізнес. Продукцію підприємства можна купити в магазині і навіть відразу поласувати нею в кав'ярні. У нас є люди, які трудоустроєні, достатньо багато людей. Якщо з підприємцями, то вже близько 65 людей. У нас є рахунки, тому ми працюємо як типове виробництво. Ми продаємо в нашому магазині, в якому продається наша продукція. Також в нас є виробництво, своя пекарня, в нас є свої поля. Дітки з обмеженими можливостями можуть у нас, ми можемо продати їхній товар. Ось такий інформація. Це без прибутку, без нічого. Тобто це як їм іде
така допомога. Ідея от Mercy Farm, це є рівень отута, який від серця і тут в голові. А не просто прожити своє життя і думати, знаєте, як є така поговорка, пожрати, поспати, погуляти, сугубо такими інстинктивними. А що я можу зробити для того, щоб змінити якусь ситуацію, коли я бачу десь біду або бачу якусь занедбаність? І кожному з нас, певно, треба поставити собі питання, а що я можу зробити, аби змінити це? Чим можу бути корисним? Чим я можу допомогти? У благодійному підприємстві підкреслюють, Mercy Farm – це не робота, це стан душі. Нам не байдуже чужа біда. Тут всі однодумці. І це працює. Сьогодні дуже багато можна жалітися, можна дуже багато казати, що не так, але є дуже багато, що я вже сьогодні можу зробити. Якщо ми бачимо несправедливість, то давайте станемо самі справедливими. Якщо ми бачимо нечесність, то будемо чесні. Якщо ми бачимо обман, то давайте ми не будемо обманювати друг. Тобто, якщо кожен із нас щось зробить добре, щось зробить корисне, то воно з того починається. Тому хочу побажати не пропускати своєї можливості щось зробити корисне, полезне. І я думаю, що вам від того буде набагато приємніше на серці. І ще про одну родзинку Закарпаття. Польоти наяву. На Міжгірщині тривають традиційні міжнародні змагання Кубок Карпат з парапланеризму «Боржава Форевер». Цього року у турнірі зголосили взяти близько 120 учасників з 20 країн світу. Та через карантинні обмеження приїхати змогли лише 40. Серед закордонних гостей були й представники Білорусі та Польщі. От з погодою учасникам пощастило. Боржавські полонини – місце, яке зачаровує, надихає та наповнює енергією. Перед тими, хто не пошкодував свого часу та сил, щоб сюди піднятись, відкриваються неймовірні краєвиди. Та є ще одна особливість цієї місцини. Природа тут створила ідеальні умови для польотів на парапланах. Цим користуються час від часу відчайдушні любителі неба. Побачити над боржавськими полонинами яскраві крила пілотів вже дано не дивина. Змагання з парапланеризму «Кубок Карпат», які вже стали традиційними, стартували і в 2020-му. Хоч учасників цьогоріч і значно менше, ніж зазвичай, через карантинні обмеження атмосфера загального піднесення залишилася незмінною. Цього року на змаганнях було зареєстровано попередньо 120 пілотів, більше як з 20 країн. Але так склалося цього року, такі склалися обставини в зв'язку з карантином, що дуже багато пілотів не змогло приїхати. Зокрема, іноземці вони не змогли приїхати, тому що закрили кордони. Ось і їм ускладнився процес перетину кордонів, тому вони просто фізично не змогли приїхати. Серед закордонних гостей цьогоріч присутні лише представники Білорусі та Польщі. Перший раз в 2013 году я був здесь. Карпати очень нравятся, любимое место моє, правда, і недалеко від Мінська, 850 кілометрів я всього лише їду. Тобто то же саме расстояние, що і з Одеси. Место очень хорошее, душевное. И люди, самое главное, что тут ребята хорошие. И друзья, и принимают меня очень тепло. И мне просто это очень на душу ложится. Сделал тесты во Львове, я здоров. 20 лет приезжаю в Украину. Там еще раньше приезжал на Днестре, мы летали и в других местах. На теперь самое красивое место. Хтось літає тут вже понад 20 років, хтось лише кілька. Та правила для всіх однакові. Всі ми літаємо по одних правилах, встановлених Міжнародною федерацією парапланеризму. Там є виписані всі чітко правила, всі методики підрахунку балів, тому що наше змагання має так званий статус міжнародний, статус ФАІ-2, і відповідно ми мусимо дотримуватися таких правил. Спершу визначають маршрут, координати якого учасники вносять до своїх приборів. Ну а далі, як то кажуть, справа техніки. Хто візьме усі точки і зробить це швидше за інших, той і переможець. Ці прилади знаходяться в пілота в сумці, яка називається кокпіт. Обов'язково мати два прилади. Один з них варіометр, який показує висоту твого набору і швидкість набору висоти, і інші параметри. І другий прилад – це GPS, який записує трек, по якому ти сьогодні літав, і чи ти виконав завдання, чи ні. Чи ти відвідав всі точки по задачі, чи ти їх не взяв. Без цього необхідного обладнання на змаганнях не обійтись. А головне – воно повинно бути технічно справним.
Звичайні польоти тренувальні, вони дуже відрізняються від змагальних польотів, тому що на змаганнях в нас є чіткі правила, в нас є положення, як спортсмен повинен бути, ну, в яке повинно бути обладнання, і що він повинен з собою мати, і які правила поведінки в нього є взагалі на змаганнях. Все обладнання повинно бути відповідне, справне, не може бути якесь, скажімо, неперевірене. Ну і, звичайно, важливу роль відіграє наявність відповідних навичок, а для цього потрібні технічна та наземна підготовка і, звичайно, досвід. Це є роки тренувань, це не може бути так, я захотів літати, все, і почав літати собі от з першого разу. Однозначно, це повинна бути підготовка технічна, наземна, потрібно читати книжки, потрібно вміти розбиратися в метеорології, потрібно розуміти гори чи місцевість, в якій ти літаєш. Якщо це полонини, то потрібно їх, ну, знати, специфіку певного місця. За змаганнями пильно стежать рятувальники. У разі виникнення надзвичайної ситуації вони готові відразу прийти на допомогу. А от як таких ситуацій уникнути, свої поради дають досвідчені пілоти. Звичайно, ти повинен дивитися за своїм спорядженням. Рівень спорядження повинен відповідати твоєму рівню майстерності. Тому для цього і виготовляють різних класів крила. Взагалі, якщо ти в польоті летиш, ти повинен лишити всі емоції, всі почуття, а й працювати чисто як комп'ютер. Там дуже багато складових, їх всіх треба дуже швидко прийняти, як кажуть, опрацювати і досить швидко прийняти рішення. Тож має бути відповідний склад характеру. Найскладніша ситуація насправді – це коли друзі полетіли, а ти на землі. Оце найскладніша ситуація. Але бувають різні небезпечні ситуації. Це такі, як попасти в погану погоду, якусь грозову, коли є там і шквальні вітри, і дощ, і не розрахувати цього. Або в якісь турбулентні умови попасти. Це складно і небезпечно, тому треба просто фільтрувати погоду, а все решта супер. Вміти не панікувати, навіть коли от мене 4 дні тому мене затягнуло в хмару на висоту 3800 метрів. Там був і сніг, і дощ, і ти розумієш, що там ти на сам з природою. І якщо б там я почав панікувати, я розумію, що це могло закінчитися не так хорошо, як закінчилося. А так тільки замерз, постирався, підсох, заодно побачив сніжинку влітку і все. Усім пілотам відомо, що від хмар потрібно триматися якнайдалі, тому вони щодня слідкують за їх висотою, так званою базою. Чим вона вища, тим більший запас ходу. І тим більше пілот може пролетіти, виконуючи свою задачу. База – це нижня кромка хмар, оцих нижніх хмар кумулюсу, так званого. Це висота, на якій дозволений політ на змаганнях. Хмари заходити категорично не можна. Хоч цей літальний апарат, він може і піднятися і на 10 тисяч метрів. Але там ситуація не життєва. Тому ми маємо право літати тільки до бази. Бази в різний день, різна погода. Бувають бази 2 кілометри, 3 кілометри, рідко до 4. Стартувати пілоти, як правило, починають в обідню пору, коли сонце достатньо прогріло повітря і утворились висхідні потоки. Це називається запрягтися в підвіску, перевірив всі кріплення, ножні, грудні, кокпіт чи на місці, прибори, прилади включив, по яких буду летіти. Тепер треба розмотати, розкрутити стропи, правильно взяти кліванту в руки, перевірити, чи вона не запутана. Криво береться для підйому за передній ряд, там де дюзи, отвори, в які заходить повітря. Його на повітрі піднімається передній ряд, і повітря надуває саме криво, і криво само піднімається над головою. Цю місцину облюбували ті, хто одного разу закохався в небо і гори, а ще захотів відчути повну свободу і максимальне єднання з природою. Кожна людина по-своєму розуміє, що для неї саме є парапланеризм. Для когось це є свобода, для когось це є певний екстрим. Для мене це, напевно, поєднання різних моментів в собі. Я, наприклад, відчуваю тут, знову ж таки, свободу, відчуваю насолоду. Для мене це екстрим, для мене це поєднання з природою максимальне. Небо об'єднало людей сильних духом, щирих та доброзичливих, переконані самі пілоти. Вони завжди готові прийти на допомогу та підтримати один одного.
кожен політ, він не повторяється ніколи. Вчишся довіряти собі, крилу, довіряти людям, які з тобою поруч летять. Командній грі вчишся. Ну, для мене це параплани, це медитація кожен раз. І кожен раз по-новому. Це спорт, це дуже азартний спорт, він дуже затягує. І от, наприклад, попередній день я прилетів не дуже добре, мене просто аж трясе доказати, що я можу показати кращий результат. Тому для мене ця спортивна складова дуже є важлива. Тобто і змагання – це прекрасний спосіб реалізувати свої такі амбіції спортивні. Как бы, ну не знаю, без этого уже, наверное, не могу. А как это наполняет механизм, мне тоже как бы непонятен. Мне необходимо это, как человеку, попить, наверное, воды. Найцікавіше – це, напевно, сам стан польоту, тому що під час польоту це, можливо, якесь таке розслаблення, втеча від всіх клопотів, зосередження на польоті, на тому, як тобі прилетіти, куди тобі прилетіти. Це щось таке зрідні мореплавству або походу під вітрилом. Вітер, безодня трьохвимірна і крило маленьке, яке подорожує куди хочеш в трьохвимірному просторі. За словами пілотів, парапланеризм – це романтика, азарт та гострі відчуття, які не можна порівняти ні з чим іншим. Тож не забуваємо, Закарпаття неймовірне і ним варто пишатися. Таким був інформаційний підсумок тижня. Ну а служба інформації М-студіо працює для вас. Побачимось, нехай щастить.